Вітаю, пані та панове, з вами Кипінь. Сьогодні у нас пригоди Генрі Ковальчука, пригоди Генрі зі Скаліця. Сьогодні у нас Kingdom Come Deliverance. Ми пережили монастир. Хай йому грець. Дякувати Богові, що ми його пережили. Так. Ага. Таємне вбивство. Цікава навичка. Давайте ось це оберемо. Отже, ми розплутали, на щастя, розплутали історію в монастирі. Тепер нам треба доповісти про все це пану Ганушу і пану Радзігу. До речі, цікаво, чи нас не розшукують в Сазаві. Ні, в Сазаві нас не розшукують, тобто все нормально. Отже, те, що ми вбили цього святошу, ніхто не дізнався, що це Генрі. Ну, власне, бандитові бандитова доля, як кажуть. Так. Пани, напевно, що десь на другому поверсі мають бути. Щось мені підказує. Чи може на третьому навіть? Ні, на третій не можна вийти. Ага. Капітан Бернард. Отже, на другому, да? Не тут. Ага, ось вони. Sir, I have news, and I'm sorry to say it's nothing good. After everything that's happened, you have even worse news. That's almost impressive. I'm afraid so. It's going to happen again, and on an even bigger scale. You're full of good cheer, aren't you? What exactly will happen? It seems the Pribyslavitz encampment was just the start, and they're far from defeated. How did you find out? I found a recruiting agent who works for them, and let him recruit me. Ah, God's holy hat. You never cease to surprise me, lad. And what did you find out? They have another much bigger encampment in Vranік near to Sazau. What do those bastards want? And who the hell are they? To hurt us? Conquer the region? I'm not sure yet, but I can find out. How? I'm one of them now. I have their secret sign. I know where their camp is. All I have to do is go and take a look. That's out of the question. It's too risky. Sire, compared to everything I went through to get this, it'll be child's play. I already passed their test. They trust me. Then we'll have to attack them before things get out of hand. Ideally, right now when they're not expecting us. Once we catch that mangy little shit, we can ask him nicely what he wants. But then again, before we attack, it would be useful to have a spy go and scout out how many of them there are and what they're up to. I don't want you to take any unnecessary risks. It's much less risky than our raid on Pribyslavitz. All right then, Hal. Go there and find out how many of them there are, and what their plans are, whatever you can. But don't stick your neck out too far. Yes, sir. Godspeed, lad. Гаразд, отже, нам треба розвідати. Пани дали завдання, власне, очікувано. Я приблизно так і думав, що так буде. Містянин. Так, отже, зараз у нас 14 година. В принципі, що? В принципі, нам треба продати зайві речі, напевно, що. Ось це. Ранячі стріли. Може ранячі стріли теж продати? Бронебійних у нас сила селенна. Давайте ранячі стріли теж продамо, напевно, що. Що нам ще не треба? Ліки для мергоєда. Невідоме зілля. Нащо ми його возимо? Спорти, зілля барда, відвар з нагідок. Нехай буде. Відмички, сила селенна. Лопата. То рослини хай будуть, я так думаю. Радощі патрання. Може бути прочитано на 15 рівні. Ну, власне, полюванням Генрі практично не займається, тому патрання у нього не прокачане. Олеже, вітаю. Дякую за побажання. Дякую. Так. Гаразд.
Давайте тоді потихенечку проїдемося по торгівцях. А після того, як проїдемося по торгівцях, заїдемо в гості до Терези. Ми подарували їй платтячко нещодавно. Подивимось, як вона в цій сукенці виглядає. Так. Майстер ловчий. Да, вітаю, пане Бертоль. God save you. What can I do for you? Купи у мене, будь ласка, стріли. Так, продати. О, ти меч теж можеш купити. Давай ми тобі тоді меч продамо. Ранічі стріли. Всі. Оу! Ти багато чого іншого готовий купити. Це цікаво. Життя в шинку купиш? Да, і життя в шинку він готовий купити. Так, чудово. Чого ж нам ще треба позбутися? Давайте прикинемо. Що нам ще заважає? Зверобою, напевно, що нам стільки не треба, скажімо. Залишимо ось так. Кропиву теж можна трошки скинути. Просто щоб воно... Ох, хай йому грець скільки м'яти. Просто щоб воно не займало місце в інвентарі. Щоб не додавало ваги. Щоб Генрі рухався легенько. Легким поступом, так би мовити. Так, гаразд. Начебто все вірно. Позбулося всього, що нам було не треба. Давайте тепер, напевно, що заїдемо в лазню, помиємо Генрі. Після пилюки відмитися треба від монастиря. Це був вельми-вельми неприємний досвід. І взагалі, пані та панове, якщо ви будете грати у цю гру, я наполегливо рекомендую просто одразу в першу ж ніч придушити святошу, обшукати його тіло, вийти з монастиря і на цьому закінчити страждання. Так, Василь Васильович, вітаю. Дякую за побажання. Тому що, ну, я не знаю, можливо, хтось знайде квест в монастирі захопливим. Для мене це була справжня мука. Так дивно, у стайнях в верхньому замку є кінь пана Радзіга, і тут на дорозі стоїть теж кінь пана Радзіга. Олеся, вітаю. Так, стоп, лазні. Спочатку лазні, далі до Терези. Тому що від Генрі зараз справжнісінький запах мужика. Стільки днів в монастирі не митись. Страшне і сумне. Так. Jesus Christ. Your clothes. Да. Were you assaulted? Це точно. Damn bandits. May Це they burn точно. in hell. Хай вони в пеклі горять, да. Ти пройди, світе. Так, скористатися купальною. Order something here. So what are you interested in? Proper bath. And my clothes need washing. As you wish. Do you have the coin? О, 10 монет це реально не гроші. I'm sure you'll be extremely satisfied. Goodbye. Так, чудово. Генрі чистенький, гарненький тепер. Єдине, що ще сила селена часу. Може почитати Некрономікон? Які тут цікаві таблиці різноманітні. Так, гаразд. Некрономікон. Ціна 10 монет. Папери Ульріха. Ми їх тоді охоронна грамота. Надана хорошому джентльмену Ульріху з Пазава. Протокол огляду монети. Цікаво.
Не знаю, нащо нам ці папери, але діти їх з інвентаря нікуди ми не можемо. Так, праця щоденна також, до речі, можна викласти. О, грець, треба буде в скриню викласти. Так, чим би зайнятися гарному пану до того, як пані переодягнеться? В принципі, 3 години ще чимось зайняти треба. Цікаво, у Мірошника є книжки взагалі? Так, де ти там є? Пешик. Мірошник Пешик. Про інших мельників, про себе. Can you tell me something about the other millers? There's a couple of other fellows around here in my trade. Wojciech in Kohelnitz and Simon in Sasa. Tell me about Wojciech. He's young and hot-blooded with a short temper. But he's a fine fellow when you get to know him. His heart's in the right place, and he's always willing to lend a helping hand. Unfortunately, he got himself into a feud with that usurer, the merchant Wolfram Pruder. A slimy bastard he is. And now they're sworn enemies. Цікаво. What about this Simon in Sasau? An odd one he is, a loner who don't talk much. But he's as dogged as a hunting hound once he gets his teeth into anything. He won't let go until he sees it through, even if he has to walk over dead bodies. Цікаві мірошники. Tell me something about yourself. There's nothing much to tell. I was born at the mill, I live here, and I'll surely die here. But before I do, I've plenty of work to do, and I hope I live to see peace in this land again. Can you tell me... Що у нього можна запитати? What's Sahan's cape on like? Ah, that worthless dandy. So Hanish has to knock some sense into him, or I dread to think what will become of this place when he takes over. Do you know Sir Bernard, the rat-eye captain? He's a grumpy bastard, but fair, I'd say. What's the local lord like? So Hanush? He treats his people well, but he's tough as an old oak. The way things are these days, I wouldn't wonder if he and his men started kicking some asses. Ясно, нічого цікавого, ніяких завдань він не має для нас. Ну, окрім того, що треба відрити труп десь. Інших завдань він для нас не має. Так, давайте прокинемо. Хвіст до носа. Що нам взагалі треба з собою, що нам треба викласти? Чи возимо ми з собою щось зайве? Жива вода. Ага, відвар нагідок. Напевно, що половину, принаймні, можна викласти. Я не бачу, щоб нам стільки аж було треба. Так. Ліки мергоєда. Перекладемо невідоме зілля. Перекладемо повністю. Так, їжу залишимо. Валеріана, хай тобі грець. Куди нам стільки валеріани? Я не побачив, що її у нас так багато. Так, можна трошки будь-яків викинути. Вугілля, живокіст. Перед великим походом, як кажуть, треба гарно підготуватися. Повикладати все зайве. Так, добре. Начебто все. Ну що, почекаємо, тоді почекаємо, напевно, що просто скіпнемо трошки час. Для того, щоб дочекатися, коли ж Тереза буде в гарному вбранні. Так.
Олеся казала, чи хто? Барвіна казала, що після 18-ї. Як в нього попросити руку Терези? Напевно, що щось має відбутися спочатку. Тому що поки що немає такого. У-у-у! Яка гарна. Шкода, що по багнюці ходиш. Не з плаття, не з сукні брудниця. Говорите? I've got something for you. I Отакої. got them from Uncle Peshek. Just don't go poking them where you shouldn't. They're lockpicks. They're not really intended for poking in your own locks. True, but at least don't get caught. And if you do, you didn't get them from me. Нормально. Справжня бойова подруга. Подала відмички. Так. Що? Кудись сходити? Хочеш кудись сходити? О, можна її ще кудись зводити? Да? Wouldn't you like to take a stroll somewhere? I'd love to. О! Серйозно? Love it here by the water. But how come you've been so quiet the whole time? What's on your mind? Ти? You're on my mind. Oh? In what way? Well, you know, how pretty you look in that. Ah. You think I look pretty, do you? Yeah, especially when you laugh. I was afraid you'd say especially when you've no clothes on. Well, now that you mention it. Come here, you charmer. О, такої! О, такої! Так, і у нас буде зараз крутецький баф, да? Time passes so quickly with you, Henry. Come and see me again sometime. Точно! І ми отримали бонус. Все, в лазні до дівуль більш ходити не треба. Так, гаразд. Гаразд. Ми готові. Шлунок повний. Да, енергія. Єдине, що енергія. 18 година. Я думаю, можливо, варто, скажімо, до 22-ї поспати, а далі вночі направитися туди, куди нам треба. Власне, нам ось сюди треба. Ну, тобто, теоретично. Хоча теоретично це навіть не так далеко. Чи може поїхати прямо зараз? Чи може все ж таки сповненим енергії поїхати? Так, а що в нас є, щоб відновити енергію? Рятівний шнапс. Що він? Він нічого не відновлює. Так. Вино, да? Можна трошечки вином напоїти? Ні, енергія -2. Тоді медуха, да? Теж енергія -2. А що, спирт? Енергія 10. Поживлення з 10, енергія 10. Чи зілля дрімлюги просто прийняти пізніше, та і все. Дрімлюги. 3 дрімлюги у нас є. Хоча він енергії дає дуже мало. Напевно, що... Давайте, напевно, що один спирт візьмемо. Один одненький. І поїдемо собі. У Вранік. Так. І Генрі щось прокачав. Пияцтво прокачав. Ясно. Навичок немає? Ні, навичок не відкрилось нових. Гаразд. Що ж, напевно, що тоді вночі і поїдемо. Єдине, що... Доведеться нам їхати наживо, напевно, що. Тому що швидкого переміщення туди немає. Добре, що ж. Тереза. Бережи себе. Так, будемо їхати. Yeah. Приїдемо, правда, вночі у той табір, але я не думаю, що це якось буде впливати на виконання самого завдання. Так, здається, тут можна зрізати
Дорога якось трошки чудернацько йде тією стороною. Ага, а ось вона повертається. Табір лісорубів? Схоже, що це табір лісорубів. Так. Здається, десь тут все це має бути. Так, отже нам ліворуч. І далі десь там має бути вже форт. Досить швидко доїхали. Коник швидкісний. Всі подорожі тепер не займають багато часу. Так, там вам не тут. Вітаю, вітаю. Да, слава Україні. Так. Здається, цією дорогою, да? Цією ж? Цією. До речі, класно розташований форт. Фактично, ось тут можна до нього підійти, да, і до самих воріт, якщо штурмувати. І чомусь я підозрюю, що штурмувати його доведеться. Так, здається, постійно по дорозі. Ага. Це може бути воно. Ага, це і є воно, власне. Вранік. Так. Зайшовши в городище Враніка, виконання деяких завдань може бути перервано. Ну, гаразд. Хтось співає. What do you want? Let me inside. Inside, eh? What's the password then? Ага. Відкрити ворота. Термінове повідомлення. Ну, тобто, можна, в принципі... Ти хоч розумієш, з ким говориш? Тобто, можна було його і на понт взяти, да? Тобто, теоретично можна було і не проходити монастир, да? Цікаво. I came here for a game. Show me that. Aye. All right. Welcome to Vranік, comrade. Thank you for your kind welcome, comrade. Who should I report to? Eric, he should be in the house, at the top. That was easy. Now I better... Так, ми всередині. І Генрі, до речі, спирт почав діяти. Трясця. How goes it? Not bad. I've only been here a few days, but I ain't complaining. Food, booze, and good company. Well, company. Hey, I'm new here. Can you tell me what's going on? Just what it looks like. Boozing. What else is there to do? Some stupid fuckers trying to keep them fighting for him, but why bother? With this kind of force, we'll go through any opposition, like a knife through butter.
Have you heard anything about what we'll be doing next? Of course. Early tomorrow morning, there'll be a big sortie. Everyone around here knows that. How did you end up here, anyway? Me? Oh, you're a bit green around the gills, aren't you? Me? I'm right at home here, see? Whenever the lords are fighting each other, you'll find me and my trusty sword on one side or the other. Whichever pays best. Найманець. Професійний найманець. Гаразд. Як щодо тебе? How goes it? Same as ever. Boring as ever. Well paid, but fucking boring all the same. Sentry duty, sleeping, sentry duty. Even the boozing started to lose its thrill. Hey, I'm new here. Can you tell me what's going on? Nothing. Just the way I like it. Getting paid for sitting on my arse. And then when things get lively, just look around. There's a good few dozens of us here. Those poor fucking peasants won't know what's hit them, right? Цікаво, на що ж вони нападати зібрались? Тобто, на яке містечко? Have you heard anything about what we'll be doing next? I don't care. When they tell me it's time to go, I'll go. I don't need to know anymore. You can ask the others, only I wouldn't trust what they say too much. Everyone's got the latest news, and they all know the same bugger all I do. How did you end up here, anyway? You know how it goes. It's always the same story. Lost my trade through my own stupidity and ran away to the woods to get by any way I could. So when I heard they were recruiting, I signed up. Coin is coin. Да. Цікавий контингент. М'яко кажучи, так. А як щодо How тебе? goes it? Not bad. I've only been here a few days, but I ain't complaining. Food, booze, and good company. Well, company. Hey, I'm new here. Can you tell me what's going on? Just what it looks like. Boozing. What else is there to do? Some stupid fuckers trained to keep up their fighting form. But why bother? With this kind of farce. Ясно, ясно. Have you heard anything about what we'll be doing next? Of course. Early tomorrow morning there'll be a big sortie. Everyone around here knows that. Завтра зранку. How did you end up here, anyway? Me? You're a bit green around the gills, aren't you? Me? I'm right at home here, see? Whichever pays best. Цю історію ми вже чули. Отже, що, два типи тут є людей? Збишек? Серйозно? Збишек, засранцю, блін. Але він не впізнав Генрі, схоже. How goes it? Same as ever. Boring as ever. Well paid, but fucking boring all the same. Sentry duty, sleeping, sentry duty. Even the boozing started to lose its thrill. Hey, I'm new here. Can you tell me what's going on? Nothing. Just the way I like it. Getting paid for sitting on my ass. And when things get lively, just look around. There's a good few dozens of us here. Those poor fucking peasants won't know what's hit them. Ясно. Тобто, два типи відповідей є, я так розумію, да? Гаразд. Язик мав би заплітатися, Генрі. Да, не без цього. Я погоджуюсь, але вже є як є. Camp life sure ain't easy. Fuck. Так, треба роздивитись. Я так розумію, що може і саботаж якийсь треба зробити. Що тут до чого? Наметів багато. І в принципі солдатів теж немало. Take the women, burn the village, drink, annihilate and pillage. Burning, wrecking, making strife, how sweet it is a robber's life. Oh, fucking sick head. Can't drink no more today. Нормально, народ відпочиває.
Да, багато наметів, реально багато наметів. То такий табір не маленький взагалі. Більше, ніж в Прибіславиці. Чо, може, ти щось нове скажеш? How goes it? Not bad. I've only been here a few days, but I ain't complaining. Ясно. Це Hey, те ж саме, I'm да? new here. Just what it looks like. Boozing. Ясно. Ясно. Тобто, в принципі, діалоги немає сенсу з ними вести. Вони відповідають одне й те саме. Ага, тут можна зайти на стіну. Давайте роздивимось, я не знаю, може ворота роздивимось? Чи стіну, може якісь слабкі місця знайдемо? Теоретично, вночі їх тут можна познімати одного за іншим. Теоретично. Ну тобто, тишком-нишком, тепер у Генрі є можливість вбивати, підкрадаючись. Ні, схоже, стіна всюди однакова. Причому є ще й такий невеличкий форт внутрішній, так би мовити. Бачите, тут теж паркан. Та, здоровенний він, хай йому грець. Реально здоровенний. The wall here isn't too high. О, а що тут? Тут, по ідеї, можна вистрибнути, да? Але ви якраз охороняєте цю місцинку, да? Тобто Генрі, напевно, що через ворота тепер вже не випустять. Отже, треба буде, напевно, що якось вночі вибиратись. Так, а нам потрібен такий собі Ерік. Він у внутрішньому форті. Ну що ж, давайте тоді чимчикувати до нього. Збільшик тут. Цікаво. Чи впізнає він Генрі? Not only strong outer walls, but inner ones too. This isn't good news. This must be where the commanders are. Так, чи хоче Генрі поїсти? Ситість достатня, енергія, ну, енергія плюс-мінус. Якісь розвалені хатини, напіврозвалені. Не спрацьовує чогось. Ага, ти, напевно, і є Ерік, точно. What do you want? Kozlik sent me. Ah, more reinforcements. You're the one from the monastery? Yes, sir. So you really killed that turncoat? Yes, sir. Well done. I heard about you, and quite honestly, I didn't think you'd succeed. So can you handle a sword? Так. Yes, I know what I'm doing. Well, I think it's best if we put you to the test. Go to our combat master, Vranік. He'll soon find out what you're made of. Just go downhill, as far as the stockade. His tent is right next to the training arena. All right, sir.
Майстер меча Ваник. Це не той Ваник, який тренував Генрі на початку. Біля арени. Де арена? Those tents look pretty impressive. These fellows aren't paupers, that's for sure. Haven't really thought about it. How about you? Тобто, гуляючи табором, ми збираємо інформацію. Балаган. Так, Ванік. Чи впізнає він Генрі? Точно, майстер бою Ваник. Aye, that's me. What do you want? I'm Henry. Eric said you'd try me out to see how good I am with a sword. Ah, another greenhorn. Nice to see Kozlik's doing his job. Mind you, most of the peasants he sends me couldn't fight a pile of manure with a pitchfork. Hey, don't I know you from somewhere? You look familiar. Ну ми ж можемо йому зізнатись, в принципі, да? Давайте зізнаємось краще, я так думаю. Yes, you taught me sword fighting in Scallis. Wait now. Yes, I do remember. We met at the alehouse. Well, I'm glad you made it out alive. I took to my heels before it even started. All right, let's see what you're good for. Have you got a weapon? If not, you can borrow one over there. Now, are you ready? Так. Ready as I'll ever be. All right, let's see what you're made of. Цікаво. А як тобі контрудар? І все? Jesus, you got me. You're a lot better than most of the fuckers here, lad. Well done. I've had a bit of practice. So I see. I'll tell Eric what you've got in you. Don't worry about that. But so you don't think old Vranік has passed it, I'll teach you one trick you'll be glad to know. Oh, that's very generous of you. О, чомусь Well, навчить. I don't want to take it to the grave with me. All right, listen. Before you start twisting and turning, take a good firm stance with your legs wide apart, like this. As if you're about to let off a huge fart. I think I've got it. Thanks. Капець. Так, додаткову навичку ми отримали. Цікаво. Так, що ми можемо тепер? Мул 2. Ще плюс 20 кілограмів. Кабан. Виснажувати вороже здоров'я та витривалість, налітаючи на нього під час спринту. Або мул, все ж таки. Кабан чи мул? Якщо ваші лати важчі за його. Ну, в принципі, обладунки зазвичай Генрі носить важкі. Не те, щоб він в когось там врізався. Частіше все ж таки він мечем рубає ворогів. Ну, давайте візьмемо. Просто цікаво, як це буде працювати. Так. Гаразд. Так, більш нічого. Ні, начебто більш нічого. Поки що. Так, поверніться до Еріка. Мул? Чому мул? Ми ж начебто вже нормально справляємося з вагою. Ось і все норм. Наш же коник тепер є золотий, можна сказати. До речі, конник. Цього коня начебто не було. Катсцена. Sir, may I... What is it? I went to the fight master as you ordered, and I... What's the matter? Lost your tongue? I think I know what's troubling the young master. Ага. He's surprised to see me here. Ось хто, ось хто за всім стоїть. When did you start recruiting Radzig's people, Eric? Radzig? Indeed. This boy is very dear to him. And I expect he's looking for this? Меч. Am I right, young man?
You bastard. Опа. Схоже, ми приплили. He's coming round. I apologize for the discomfort, but it's for your own safety. And ours, of course. You can count yourself lucky, lad. I'm gonna keep you alive. I'm sure your father will pay a nice fat ransom for you. My father's dead. That lackey of yours wouldn't even let me bury him. He doesn't know, Eric. Nobody told him. They told me, a foreigner, but not him. How very inconsiderate. I'm sure you'd rather hear it under different circumstances and from someone else, boy, but beggars can't be choosers. Your father, your real father, is alive. You even know him. It's your liege lord, Radzik Kobela. О, такої. How much can he really care about you? Here you are, a homeless orphan, and he still hasn't acknowledged you. Your parents are both dead, aren't they? I thought so. And yet, Radzik still hasn't told you the truth. Could it be that he's ashamed of you? I wonder if you'll want to pay that ransom after all. Well, best not think about that. If your father won't pay your ransom, you have no value to me. My father's dead. I understand why you feel that way. My own childhood was not dissimilar. How strange that we should have something in common. But I've delayed long enough. Now it's time for you to tell me why you came here. I was looking for my father's sword, which was stolen by a certain bastard. And I found it. But I wonder which father you mean. In a way, it belongs to both. Doesn't matter who it belongs to. I'm gonna kill you with it. You're hardly in a position to threaten me. But now I think of it, why not? When your father, your real father, pays, I'll give you an opportunity to try. I think that's very generous of you. Isn't it? Radzik will crush you, and I'll be there to see it. I very much doubt it. You spied on our camp. You must realize that your father hasn't a fraction of the forces I've gathered. And now, with the king in captivity, there's no one to levy troops to come to your aid. Even united with Hanush and Divish, your father couldn't raise more men than I have. The only force in this country capable of defeating me is Sigismund's. And he pays me. When he wins, I win. Everything I take now will be mine, and I plan to take everything. So meet the new lord of the realm. A man like you will never rule here. Have you never heard of Lord Sokol of Lamberg, or Sahinek the Dry Devil? They fought for your king and plundered the estates of the lords in Austria, just as I'm doing here. Like they say, the stronger dog fucks the bitches. And war is a nasty business. Sir, it's time. Now, I'm afraid I have more important business to attend to. I'll leave Udo here to keep you company. And let's hope for both our sakes that your father pays up. Farewell. Rot in hell! Knock some manners into him, Udo. Come on, Eric, let's go. We've got work to do. Хай йому грець, це такое. Тобто, Радзік Кобела, насправді, батько Генрі. Як же це сталося? Jesus, that brutally works you over. Це Збишек? Here. Try to drink. I thought you'd never come round. How do you know my name? Don't you recognize me? Точно, Збишек. Zbyszek. You fucking traitor.
You throw me to those bastards, and then look me in the eye like nothing happened. Shh, be quiet. Maybe we started off on the wrong foot. But I'm your only chance to get out of here alive. So do you want my help or not? Ха-ха-ха, таки Генрі володітиме скаліцем. Схоже, що так. Хай йому грець. I want to get you out of here. But if you'd rather, I can leave you to rot and get the shit kicked out of you by Ishtvan's bruiser. Цікаво. Why would you, of all people, want to get me out of here? I've got my reasons. If not for the good of my soul, then for the good of my purse. It'll cost you a few groschen, and that's all you need to worry about. You shouldn't look a gift horse in the mouth. Shouldn't I? Even when it comes from a treacherous bastard who set his cutthroat friends on me when I was trying to bury my parents. I won't deny we didn't get off to a very good start. But this is a chance to start over and let bygones be bygones. So what exactly are your reasons? Nothing you need to care about. Let's just say it's a personal matter. But I do care. I don't believe a word you say. I know you're up to something. So you better try harder to convince me, or I'm not going anywhere with you. Not a day passes without these cutthroats pulling daggers on each other. And I'm the youngest, so they make a slave out of me. A bandit's life isn't quite how you imagined it, eh? My heart bleeds. But you could easily make a run for it on your own. Why bother with me? Look, I just want to live a normal life. For that, I need peace and some coin. You need to get out of here, and you've got coin. My help won't cost you a tenth of what Ishtvan would want from Sir Ratzik. Why shouldn't we help each other? Ну, є логіка в тому, що він каже. В принципі, хоче врятуватися, да? Дійсно, життя бандита виявилось не для нього. Ха-ха. How do you propose to do it? Finally, we're getting somewhere. I know a way you can get out of the fortress without anyone seeing you. I'll untie you, and you'll have to make your own way there. It shouldn't be hard at this time of night. I'll wait for you outside. Afterwards, you'll tell your noble father I helped you so they don't hang me. And naturally, you'll pay me something for the risk I'm taking. Risk? Sounds riskier for me than for you. Not really. What are they going to do with you if they catch you? They want to ransom you, so the worst they'll do is lock you up again. But me, who was supposed to be guarding you and let you escape? Nobody's going to pay no ransom for me, friend. Ну, є в цьому логіка, да. Його точно приріжуть одразу. Так. What about my possessions? Да, до речі, речі. Хай Eric has йому everything. грець. It would be suicide to try and get to them. Forget them. Oh, wonderful. So I'm supposed to make a run for it like this? It'd be better if you wore something to blend in, it's true. But I can't go and get you anything. I'm supposed to be guarding you. So if I leave my post, I'll have to avoid the others just the same as you. Трясця, ну ходімо. All right then. Let's get out of here. Untie me. That's what I want to hear. But first, swear you'll tell Sir Ratzik I helped you. And that you'll pay me too. You have my word. What's the plan? All right, I'll have to trust you're a man of honor. Now listen, I found a place where you can easily get out. Down in the camp on the slope above Sazau, there's a place where they throw the waste over the wall. The pile of shit reaches almost to the top of the stockade. All we have to do is jump over and we'll have a soft landing. Then we're free. Free and covered in shit. So that's all? Well, first, we both have to get there. We can't let anyone see either of us. I'm supposed to be guarding you and you're... Well, I'm supposed to be guarding you. So we have to keep to the shadows and stay away from prying eyes. I'll go first. There shouldn't be anyone outside in front of the barn. When you're out, go left along by the wall. There are cliffs everywhere, so try not to get yourself killed. I'll wait for you not far from the camp, by the dead tree between the path and the brook.
Стежкою та струмком. Так, пані та панове, я заздалегідь вибачаю, що серія буде вночі. Знову вам буде погано видно. Ну, можливо, ми собі процарюємо по дорозі якусь зброю. О, у Генрі ще й половина здоров'я, трясся. Well, I never. Оу! Хвилинку. Хвилинку. Це що нам треба? Зілля дремлюги, рятівний шнапс і відвар з нагідок. Ха-ха! Серйозно? Раз, рятівний шнапс. Збережемо тут гру. Відвар з нагідок. І зілля дрімлюги. Так. Так. Зараз Генрі потихеньку відновить здоров'я. Як же нам обійти охорону? І де взагалі охорона ходить? Десь він тут зупинився, здається. Так. Раз, давайте подивимось. Отже, нам треба тікати з табору. Спробуйте забрати своє спорядження. Можна ще й спробувати забрати своє спорядження. Ну, враховуючи те, що ми збереглися, давайте спробуємо забрати наше спорядження. Так, як би це зробити? Ага, у нас немає відмички. Невже відмичку можна десь прицарювати собі? Так, може охоронця можна зняти? Вийде у нас це чи не вийде? Так. Добити його, звичайно. Так, а тепер забрати все, що нам треба. Так. Напевно, що нам більше треба ось такі речі, які будуть давати буст до непомітності. Так, сокира. Ні, сокира нам не потрібна. Було б круто, якби у нього був кінжал. Це було б круто. Так, гаразд, заберемо ще смолоскип про всяк випадок. Заберемо їжу. Відмичок у нього немає, на жаль. Трясця. І, до речі, нагідок нам не вистачило. Нагідок нам не вистачило. У тебе немає ж, да? Ні, у нього немає лікування. Чуєте, як ми тихенько пересуваємось? От що означають чоботи. Так, і десь тут дуже простий замок. Де ж нам знайти відмички? Чи може можна якось обійти цю хатинку? Там охоронець. Тут нічого.
Він просто стоїть і дивиться назовні, да? Може його можна зняти звідти? Взагалі, якби у нас був час, я так налаштований, знаєте, навіть цей перебити більшу частину бандитів. Чому би і ні? Ястя. Він нас не почув. Так, що у тебе є? Є відмичка. Чудово. І є кінжал. Просто неймовірно. Так. Гаразд. Ну, якось так, принаймні. Хоча можна ще з нього забрати бригантину. Ахенська темна бригантина. Так, шум 39. Ну от вона єдине, що шум видає. Але помітність дає. Ну давайте візьмемо. Гаразд. Ось так тепер виглядатиме Генрі. Давайте спробуємо забрати все ж таки всі наші речі. Єдине що... Чи спить Ерік? Чи він не спить? Тихенько, тихенько. Його тут немає, в принципі. Так. Давайте дивитись. Зілля м'якоступа. Здається, мені це нам може стати в нагоді. Так, а наші речі, напевно, що тут, да? О, так, крихітко. Так, добре. Добре, добре, добре. Так, давайте тепер дивитись, що нам варто одягнути, що нам не варто одягати. Шум 0. Так, кільце печатка. Робить він шум. 67 він робить шум. Таке собі. Так. Натомість ось ці шоси викинемо. Ну, навіть не знаю, чи варто одягати броню. Не певен, що її варто одягати. Це більш помітна.
Темні чоботи. Напевно, що броню не будемо одягати. Все ж таки, як не крути. Так, де воно? М'якоступа. Що воно дає? Злам замків, кишенькові крадіжки та навичка непомітності зростають на 5 очок протягом 10 хвилин. Так, ми його застосуємо. Безумовно, ми його застосуємо. Так, тепер треба прикинути, як же ж нам треба вибратись звідси. Може, можна зістрибнути там? Скільки тут охоронець стоїть? Теоретично можна зістрибнути тут і обійти ось так. Напевно, що таки зробимо. До речі, відвар з нагідок ще один. Щоб підлікувати Генрі. Так, і тихенько зістрибнути. Чудово. Угу, охоронець. Як бути? Він постійно сюди дивиться? Ні, він ходить. Знаєте, напевно, що я все ж таки ще раз збережу гру. Є мінус один бандит. Так, це йде сюди. Угу. Гаразд. Кинемо цього бандита тут. Приймемо ще одне зілля дремлюги. Так, і ти ж підеш в іншому напрямку, да? Розвернешся зараз і підеш туди. Так. Так, добре. Ще мінус один бандит. Так, ось цей же пан нас не помітить, я так сподіваюсь. Так, а цей чому в цей бік дивиться?
Як з цим бути? Просто сюди дивиться в цьому напрямку. Чи не дивиться? Хай йому грець. Неясно. You wouldn't believe me. I was a sentry at Rate, but they paid chicken food, so I joined up with this lot instead. Jesus, what a fucking stink. I can't stand any more of this. Hold your breath. You heard what Eric said. Fuck that little arse bandit. I don't want to catch cholera. Let's get the fuck out of here before I spew my guts. But what if Eric's buggered off somewhere, so he won't be checking on us. Anyway, if we move over there a bit, we'll still be able to watch this pile of shit just as well. Even better, because you won't be doubled over puking. We'll see fuck all in the dark. Who gives a fuck? Come on, let's go. I'd like to see the idiot that would climb a pile of shit to attack us. Так. Охоронці пішли. Вирішили не нюхати лайно, куча якого лежить за парканом. Так, ну, погнали. Вибратися з табору. Так, і тепер в цьому напрямку. Так, ще раз, куди нам тепер? Ага, через ліс, там, де дорога зі струмком зустрічається. Гаразд. Гаразд. Так, дрімлюга ще діє. В принципі, тут можна вже і пробігтися. В принципі, тут, щоб вам трошки краще було видно, можна вже і запалити смолоскип. Так. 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 І ось так. Також давайте, напевно, що одягнемо вже нормальні обладунки. Так. Чорний каптур. Ну, каптур навіть можна зняти. В принципі, він вже тут не потрібен. Чудово, слухайте, все вийшло з першого разу. Все вийшло з першого разу. Давай, Генрі, вже не зламай собі ногу. Коли вже вибрався з такої халепи, давай, не зламай тут вже на рівному місці собі ногу. Так, десь тут має бути збіжок. Ага, ось він. So, we're out. Now it's time for you to keep your part of the bargain. Умова є умова. Ну, в принципі, хоч він і падлюка рідкісна. І Генрі підставив, чи може... Ну, гаразд. Don't worry, I keep my word. But I have to go to Ratai and see my father. They took my coin when they captured me. Fine. We should get out of here as quick as we can anyway. Well, you'll have to help me. Somehow the massage I got from that big bastard didn't do me a lot of good. I don't suppose you have a horse hidden around here. A horse? Actually, I didn't think of that. А, та годі. А де обладунки? Тобто що, від нас не очікували, що ми заберемо свої обладунки? Хай тобі грець, серйозно? Якось це тупо. Any word about your boy, Radzig? Nothing yet.
Let's hope he hasn't done anything rash. Wouldn't surprise me given the balls that he has. Now I wonder where he might have got those from. Don't start, Hanush. I'm sorry, sir. This fellow... Henry! Father? I told you he had balls. Well, I see that you haven't been idle, and we'll certainly need to have a talk later, but not quite so publicly. It looks like you have plenty to tell us. What happened? I got a bit tied up at Vranік. But now I know what they're planning. What's being planned? And who's planning it? Spit it out, boy! There's no longer any doubt about it. It's that Hungarian noble you were hosting on the same day Sigismund pillaged Skalitz. Sir Istvan Toth. Toth and his people. Everything fits. They're the ones making the counterfeit money and using it to hire mercenaries from all around. He's already got quite an army at Vranік. But what the fuck is he after? I can tell you exactly, and you won't like it. How's that? I had quite a long talk with him. What? When I was trying to get into his camp, I was taken captive. We had a bit of a chat. Actually, he told me his entire plan. What? I suppose he thought he didn't need to keep it secret any longer. I'm not all that surprised. Why not? What's that bastard planning? He's in the service of Sigismund. He wants to destroy King Wenceslas' allies. That means us. He's gathered a very large force. I'm honestly not sure if we can defeat them. And he knows no one will come to our aid now. That fucking cunt! I'll skin him alive! How many men has he got? More than 100, I'd say. And how secure is their camp? It's an old abandoned fortress on a hill above Sasau. It's inaccessible from 3 sides, surrounded by a timber palisade. Bastard! I'll crush that rebel of his! That's easy to say, old friend. It seems Toth isn't taking any chances. Together with Divish, we can muster enough men. And we can all see there's no time to waste. That bastard wants a battle. Much better we pick a time and place than he does. Undoubtedly. We have to take them by surprise. It would be best to attack tomorrow night. We can't get ready any sooner. That's what I like to hear, Radzig. Henry, I want you to get yourself fixed up and then go straight to Sir Divish of Talmberg. Tell him to assemble all the able-bodied men he can and bring them to Vranік tomorrow evening. We'll wait for him there. Yes, sir. Finally, a chance to show I'm not carrying a sword just for ornament. What is it, Henry? Is there something else? The thing is, we have to deal with Zbyszek. I see. And who is he? Zbyszek is from Skalitz. He helped me escape captivity and saved my life. I promised him a reward for it. Indeed. Well, Zbyszek, if you saved my son's life, I'm grateful to you. As a token of my gratitude, please accept this reward. Thank you, sir. Thank you for your generosity. And under the circumstances, we won't ask how you came to be with that herd of swine at Vranік. So you'd better get out of here quick, before I start thinking about it. Yes, sir. Thank you, sir. Да, логично, Goodbye, my lords. логично. Thanks, Henry. God be with you. Гаразд. Get a good meal inside you and get those wounds tended to. You look wretched. And if you need equipment or armor, tell Bernard. He'll give you what you need. О, так. No more, my lord. I'm your father. I swear, Hal, I plan to tell you. I'm sorry Istvan, of all people, beat me to it. But now we have more urgent matters to deal with. Later we'll have time to talk about it. What do you say? As you wish, my lord. Father. Good. Да, не просто переключитись. Son. Так, цікаво, чи видасть нам Бернард щось дійсно таке, що вартує уваги? Чи є у нього щось аж прямо таке?
Так. Смолоскип, да? Я так розумію, смолоскип нам не потрібен. Тарч. Так, це в коня закинути. Броня. Це не треба, в принципі. Що, давайте зайве поскидаємо одразу. Поки б'є на бат. Так, інвентар. Броня. Це нам не треба. І ось це. Решту обладунків, в принципі, можна трошечки підрихтувати, але загалом все виглядає досить непогано. Так, гаразд. Швидкий ремонт. Що? Що? Awake already? I hope you've had a good rest after all you've been through. You might need it. We've got work to do tonight, so get up and get going to Talmberg as soon as possible. You need to rouse Sir Divish and his men for the attack. We'll meet this evening at the stronghold and settle up with that sly bastard. Can I ask? Є запитання. Власне, обладунки. Де обладунки, а? Thank you. Де ми можемо обладунки If I взяти, don't а? set off right now to deliver the message to Sir Listen Divish, up, men. there's a good chance our men It's going to be a will lose long the night, battle. and I no can't let easy that happen. picking. I want every last one of you standing here in full armor and ready for action by sunset. Так. Обладунки, а? Okay. Тренування, а обладунки. I'll be with you. Хай йому грець. Обіцяли ж видати все, що Генрі захоче. О, такої. Знову якась чортівня. Так. Гаразд. Набір бронника. Далі. Набір коваля. Набір кравця, набір шевця. Так, дивимось. Відремонтовано. Бритва готова. Ну і чоботи майже в ідеальному стані. Так. Кінь. Добре, що кінь на місці, що коня не забрали. Так. Гаразд, ну що ж. Швидке переміщення тоді. Швидке переміщення. Талмберг. Далеченько доведеться їхати. В чому проблема? Чому він так підвис? Туша на дорозі? Об'їхати? Та, скорше за все, знову якісь бандити. Озброєні люди? Ні. Не треба нам озброєних людей. Досить. Да, цікаво. Цікава історія розвивається. Головне, щоб пані Стефанія при всіх не казала любий Генрі. Це просто зашквар якийсь буде. Так. Де там пан Дівіш? Генрі привозить тільки добрі новини. Sir, I bring an urgent message from my father, from Sir Radzig and Hanush. I take it you've heard. What does your father want from me? I found out who's behind all the unrest in the region, and Father and Hanush have decided to put an end to it all. What? So who is responsible for all our recent troubles? You may have met him. Istvan Toth. No, I haven't met him. But Sir Radzig said he'd been here to visit before...
Before the raid. I don't suppose that's a coincidence. What kind of man is he? What is he after? He's in the service of King Sigismund, and he's fighting the nobility who support King Wenceslas. They've amassed quite a force at the old stronghold above Sasau, and they're planning to attack very soon. Father and Hanush have decided to move first and destroy him before he's prepared. Oh, for Christ's sake. When? And how? Tonight. They send word for you to muster your men and rendezvous with them at Vranік. This is madness. Maybe it is. But I fear that Radzik and Hanush are right. The sooner we cure this pestilence, the better. Gather the men and make ready. We march tonight. Leave only as many as you must to guard the castle. Very well, sir. As you command. Will you be coming with us? Yes, sir. I have some scores to settle with them. Отак. Буде велика битва. Дивно тільки, чому Генрі на простому конику їдеть. Та, велика битва буде, хай йому грець. Well, Divish. I see you don't want to miss the show. You didn't expect me to leave all the glory to you. Never. We wouldn't dream of starting without you. What news? Did you parley with them? We did. And what was the outcome? Not quite what we hoped for. Radzik wanted to go parley with him in person. Fortunately, I talked him out of it. It seems that this will not be resolved without a battle. Bloody good thing, too. Finally, we'll have some proper entertainment in the countryside. Fortunately, my son here showed immense daring and made his way into the lion's den to spy on them. Tell us what you saw, lad. Так. Катсцена? Чи що треба буде робити? What do you want to know, exactly? Well, let's start with how well fortified they are. The outer palisade goes right around the whole camp. On a small hill inside it, there's a half-demolished farmhouse that's ringed by another palisade. That's where I was held prisoner. And that's where Toth's based. Him and his inner circle. Can you tell us how many tents there are and how they're arranged? There might be 50, maybe 60. Most of them in the right-hand side of the camp. And the men? How many men strong are they? Quite a few. At least 80. Huh. We don't number much more than that ourselves. We do outnumber them, though, even if only by a few men. And our men are well armed and disciplined. The foe, nothing but a rabble. From what I've seen, it's best to attack from our direction. How does it look from the other sides? The east side is all rocks, so no hope of launching a major assault from there. On the other hand, that's the way I escaped. It's where they throw all their waste. The heap's already so high it's almost to the top of the palisade. Now that is interesting. The ramparts are long. If there are as many of them as we think, they can hardly keep watch over the entire length. Attack with full force at the gates, and they won't have enough men at the rear. That's an excellent strategy. But then I'd expect no less from you.
If we cause an enormous uproar at the same time, they won't know what's hit them. Uproar? You said they have tents there? Yes, sir. Well, if I'm not mistaken, tents usually burn rather well. And we have quite a few archers. You don't do things by halves, Divish. Хороша стратегія. I believe we have a plan. Robard will take 10 men and sneak to the rear of the fortifications. There's an entry point, but you must remain hidden. I will do my best, sir. That shouldn't be too hard. They'll have other things to worry about. The rest of us will launch a frontal assault. Rain burning arrows on them and then attack. Those bastards won't know which way to turn. At that point, Robard and his squad will strike from the rear. I think it's a good plan. God be with you, my friends. We'll wipe those whore sons off the face of the earth. Велика битва. А йому грець. Listen up now. We are about to meet the rabble that have been trying to hurt us. Pillaging, killing, raping, and generally being a thorn in our side for long enough. They may be hiding behind a stockade, but they are still a pack of curs who are no match for men like you. And tonight, we are going to festoon these trees with corpses. First, we will set fire to the little hornet's nest. Then we'll keep them busy by the gate. And when we've made it nice and hot for them, Sir Robard and his men will pounce on them from the rear. And we will hack them to pieces. Have you got it? Yes, sir! Good. Now, when we reach the ramparts, the archers will cover the men climbing it, and the men with the battering ram. Any of these fuckers foolish enough to stick his head outside the stockade is to lose it at once. Understood? Yes, sir! Glad to hear it. Now, let's do it! Forward! Бравада. Буде велика заруба. Так, чи все добре зі стрімом? Давайте я гляну. Якісь трансляції, начебто все нормально. Так. Щось дуже посилено підвантажується. Що ж це буде? Що ж це буде? Хай йому грець. Так, броня. Одягнути. Зброя. Все на місці. Гаразд. Яка краса. Так, а чи можемо ми прийняти дрімлюгу? Можемо прийняти. Чудово. Трошки підсвітимо ніч. Ха-ха-ха. Ай, йому грець. Ну, коли можна Генрі лізти? А чому не можна лізти, а? Тільки через ворота. Дайте ж пройти, хай йому грець. Так, як же тут розібрати з усім цим? Схоже, тут ворогів набагато менше. А цього ми взагалі не можемо зачепити.
Хай йому грець. Так, розібрались. Займіть ворота. Ну, не знаю. Мені здається, мало б бути більше ворогів. Ні? Так. Далі катсцена підзавантажується. Так. Henry! Go with the men and flush out anyone left around the Так, мінус цей. Мінус цей. Ну, давай, свиня, помри. Кляті бандюки. Кляті невігласи. Шлях би вас трафив. Штурмуйте верхні ворота. Ну, якось не знаю. Може мені здається, але за Прибиславець якось битва була більш насиченою, якщо хочете. Мені здається, ворогів більше було тоді. Капець, пан Гануш взагалі не заморочується з шоломом, я так дивлюся. Так, алебардістів треба вимикати, вони найбільш небезпечні. Так. Мінус вони. Фу, чудово, нарубали. Так, ну що, будемо ми мати можливість вбити цього крисьониша, цього тота. Чудово. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, трошки по Генрі прилетіло. Так, чудово. Вбити бандитів раз і назавжди виконали. Where's that Hungarian bastard? Why isn't he here? Don't tell me no one was in command! It does rather look that way, Hanush. Henry, where's Top? You said he was here. He definitely was, sir. I've got the cuts and bruises to show for it. We have to find out where he slithered off to. Look for clues. Anything that will tell us what he's doing.
Так. Тобто, ще детективом трошки треба попрацювати. Гаразд. Чомусь, я думаю, треба шукати здебільшого ось тут. Порожньо. Ключ від скрині Еріка, ну... Це вже нам не потрібне. Ось тут може щось. Хоч ні, ця шафа не відкривається. Так, відвар з нагидок. Де ж підказка може бути? Лист з Враніка. Ага. Так, ми знайшли те, що треба, да? Sir, this was all I could find. A letter? What does it say, Radzig? Alongside hunting, drinking, and swordplay, you might find time for a little study, old man. In the courts of Prague, every Tom, Dick, and Harry can read nowadays. Yes, well, here in the countryside, we don't give a tinker's curse about such things. That's what I've got a scribe for, anyway. What does the damn thing say? It appears to be written by Toth, but it doesn't say to whom. It says everything is going according to plan, and the castle should soon be taken. Castle? What castle? What does he need a castle for? Sir, we took this one alive. And it seems he's not just some ordinary spear carrier. Where's that rat Toth? Where did he go? Speak, damn you! He's thwarted you again, hasn't he? If you play your cards right, you might come out of this in one piece. Where is your lord? He was here yesterday, wasn't he? Come now, sir. We both know where I will end up. My lord is gone. He took most of the men and left. Where has he gone? What is he planning? He writes here about taking some castle. Which castle? Oh, some nearby castle. Left completely unguarded. Now I wonder where it could be. Talmberg. What are you saying, you horse son? Talmberg. Did he go to Talmberg? You'll never get him. You'll never get. What? We're planning on sending him to some monastery to become a monk? I believe we have some work to do, Sir Divish, do we not? Mount up, gentlemen. Да. Any time to waste. Да, слухайте. Чи буде кінська погоня? Хай йому грець. Оце поворот. Halt! Who goes there? Greetings. We were ambushed. We need assistance. We have wounded men here. Open the gate. Да, годі, просто так ніколи не відкривали. Come on! Come on! Lady Stephanie, I really don't think we should... My lady. Faster, man! Come on, faster! My men are gravely wounded. Without treatment, I'm afraid they won't live to see morning. Hiya! Hiya! Not to worry. We'll take care of them. My lady, you have my uttermost gratitude. May God reward you for your kindness.
Every Christian should help his neighbor in his hour of need. True. Especially now, when treachery and deception surround us on all sides. Get out of the way! The devil lurks in the shadows. Come on! And one fears taking a guest into his house. Signal the others. Yes, sir. А йому грається отак от. Те, яке з собакою, напевно. А решту не знаю. Oh no. We're too late. Quickly! Follow me! Хай йому грець. З вогню та в полум'я. О, тут буде вже зовсім по-іншому все. Я так підозрюю, що тут буде набагато більше ворогів. Так, гру збережено. І не дарма, я так підозрюю. Займіть зовнішнє подвір'я та підготовте плацдарм для проникнення в замок. Відкрити грати до зовнішнього подвір'я, аби туди могло зайти підкріплення. Та, хай тобі грець. Чого ж я його не дістаю? Так. Відкрити грати. Так, до побачення. Помри! Собака така. Так, мінус цей. Так. Раз. Далі. Так, відкрити ворота. Відкрити ворота. Так. Пан Роберт розбереться. Відкрити ворота.
out, you rat! Come out and fight like a man! I don't think so. I like it better right here. Would you rather hide behind my wife like some mangy whelp? I could just as easily cut her throat. I have hostages enough, and strong walls to protect me. Bring him here. А, трясся, як це сталося? Radzig? What do you want, you viper? Let me think. Actually, there's nothing I want from you. Except maybe to see you all die. Fire! Burn it down! Да, сумно. Що ж далі? Christ. Are you all right? I'll live. Whew, but I don't think I'll be wielding a sword for a while. Oh, we have men enough for sword wielding. A good lord is harder to come by. How the hell did they get Radzig? I didn't make it to the gate. He was charging against reinforcements from the castle. We have to save my father somehow. And we have to save my wife and get our home back. My friend, I think you know as well as I. We have to lay siege. No! No! That is our last resort. We have to try all our other options. Sir, if a few men could scale the western wall after dark, maybe they could get inside, free the hostages, and open the gate. That is, if they're holding them in the courtyard, as we've always done. Well, that's a big if. What if they're seen and they can't raise the portcullis quietly? Sir Hanush, if we can save just one hostage. It's a perilous undertaking. Who would you send? I'll go. Then let us make ready. Так, стелс-місія буде, да? Я так підозрюю. Пані та панове, також, якщо ви дивитесь, не забудьте поставити вподобайку. Так, і де ж ми I'd знаходимося? better get ready for the night raid. Під Some Таунберг. light clothing would be best. Dark colors. Так. Відвар з нагідок закінчується. Так, зілля дремлюги ще є. Зілля м'якоступа, до речі. Так, повідмінялися всі завдання. Я так розумію, що це фінальний квест, да? Охо-хо. Так. Рупрехт. Хто такий I Рупрехт? must reward you for saving my livelihood. If folk believed the stories, well, I dread to think how it could have ended up. But the bad stone wasn't even from your quarry. Still, sometimes words can hurt a man more than a blow from a mace. Here's your reward. You've earned it, lad. Це той каменяр. Хай йому грець. Так, гаразд. Хто тут є взагалі? З ким тут можна взагалі чи торгувати, чи щось таке? Ніхто, да? Торгувати нема з ким. Темний одяг. Хоча ні, тут є коваль на тій стороні. Так, власне, де він? Кузня є, коваля немає. Так. Гаразд, може тоді варто з'їздити, скажімо, в Сазаву затаритись.
Потрібен темний одяг. Коли будеш готовий, йди до капітана Роберта. Потрібен темний одяг. Власне, навіть не знаю. Чи є у нас тут наша скриня десь? Не ясно. Роберт спить. До речі, а скриня може біля нього? Ні. Чи треба їхати аж в Ратай? Хай йому грець. Ну, тобто, темні чоботи ми там залишили. І взагалі одяг можна прикупити. Хай йому грець. Давайте з'їздимо, напевно, що в Сазаву. Так, в Сазаву. Тут є зброяр, коваль. До речі, швець. Кравець, верніше, тут є. Є кравець. Можна до кравця з'їздити. І є також швець. Давайте швиденько злітаємо в Сазаву. Вона тут не так далеко. Нічна вилазка, кінжал. Ну, можливо, і меч треба буде з собою взяти. Обладунки. Навіть не знаю. Обладунки, напевно, що треба буде по мінімуму взяти. Так. Ага, а тут же ж немає. Йому грець, точно. Тут же ж немає. Так, чоботи у нас точно є, да? Чоботи точно є. Що нам треба? Давайте дивитись. Темний одяг. Так, це бакалія. Трясся. Нам кравець треба. Кравець трошки далі. Чоботи є. Нам треба якийсь вафенрок чорний. Напевно, що. О! Амвросію! Пупсику, привіт. Так. Давай торгувати. Довгий темний вафенрок. Помітність 43. Напевно, що цей треба прикупити. А тут помітність 22 взагалі. О. Синій бойовий жипон. Може жипон купити? Правда, у нього броня всього 7. Койф у нас є. Взуття у нас є. Чорний пурпуєн. Хай йому грець, оце назва. Чорний пурпуєн. Чорний шарф. Краще вже чорний каптур тоді. У нас, в принципі, він є. Сірий шарф. Сірий каптур. Так, що ж окрім вафенрока? Що нам треба окрім вафенрока? Койф є. Синій бойовий жипон може використати. В принципі, помітність низька, шум низький. Давайте візьмемо. Це буде такий собі експериментальний білд у Генрі.
Ну, начебто все, що треба. Взуття є, да? Взуття є. Гаразд, їдемо тоді, швиденько поселимося в кімнату, щоб у нас там скриня з'явилась. Заберемо звідти одяг. І ми готові. І ми готові. Так, нічний дрімлюга там 2 зілля ще є, рятівний шнапс також є, хоча гра, в принципі, сама собою зберігається. Я так розумію, що я підозрюю, що перед нами буде стояти якийсь моральний вибір. Кого врятувати? Батька Генрі чи пані Стефанію? І відверто кажучи, мені це не дуже подобається. Тому що я би волів зберегти їх обох. Так, місце, щоб поспати. Aye, for how long? Так. Just the one night. Навіть менше. Навіть менше, чоловіче. You'll like it here. Take care. Так, гаразд. Як там, до речі, блудунки Генрі поживають? Дублет можна трошки підрихтувати, да? І Хауберг. Йому теж дісталось. Так, гаразд. Тоді ремонт. Спочатку ремонт. Так, це заберемо. Це заберемо. Це і... Що? Шевця? Набору шевця немає, да? Про набір шевця ми забули геть. Хай тобі грець. Хай тобі грець. Так, скриня. Темна бригантина. Ну, навіть не знаю. Шум 39. В принципі, хороша історія. Помітність у неї низька. Чорний каптур, точно так. Чорний шаперон. Навіть не знаю. Захист ніякий. Напевно, що все ж таки будемо в чіпці. Стьобаному чіпці. Так, взуття. Взуття, темні панські чоботи. Так. Так. Схоже на правду. Давайте дивитись. Броня. Хауберг доведеться зняти. Він дуже шумний. Шпори також. Шоси. Наплічники. Ну, до речі, дублет можна залишити. Чорні шоси. Можна залишити. Синій бойовий жипон замість бригантини. Бойовий жипон. Темні панські чоботи. Чорний каптур. Чи може чорний вафенрок? Помітність 63. А якщо каптур? Каптур краще. Стоп. Або жипон, або каптур, да? Оу. Видимість, помітність, ну, ясно. Жипон, значить, не будемо використовувати. Пацана теж знімемо, ну, ось приблизно десь так. Помітність 47, 43. 6, 12. Нічого собі. Да, захист майже ніякий залишився через це все.
Але непомітність натомість хороша. 7 шуму додає воно. О, але зменшує помітність. Давайте все ж таки бригантину залишимо на Генрі. Голова, звичайно, погано захищена буде. Будемо сподіватися, що в голову Генрі прилітати не буде. Тому що якщо чіпець... Ну, хоча він додає всього 2 шуму. Гаразд. Залишимо так. Такий собі баланс між непомітністю і захистом. Мінімалістичний баланс. Так, запас вагів, в принципі, у Генрі ще є. Можна скинути те, що нам точно не знадобиться. Так. Ось це. Це. Та й, власне, все. 20 кілограмів з запасу. Думаю, цього буде достатньо. Так, гаразд. Гаразд. Приблизно так. Давайте повернемося тепер до пана Роберда. Чи спочатку відремонтуємось? Швиденько з'їздимо, відремонтуємось, а далі повернемося до пана Роберда. Так, зброяр. God's blessings. What can I do for you? Чи до коваля треба було? Щодо ремонту. Давай відремонтуй нам все. Все. Не шкодуємо грошей. Відремонтуй все, просто. Так, чудово. Треба діяти швидше. Так, ти ж ремонтуєш теж, да? Так, ремонт. Все, знову ж, все, відремонтуй, все. Так, чудово. І тепер швець залишився. Який живе де? Який живе десь, здається... Десь тут, здається, живе швець. Та годі тобі, ти не можеш перескокнути. Через такий невеличкий парканчик. Не може. Так, де там швець? Ось тут живе швець. Хай йому грець. Швець, хай йому грець. Да? Чи де він має бути? Чи ось тут? Схоже, що ось тут все ж таки. Так. I'm honored that a knight such as you takes... Да, ремонт. І одні, і другі відремонтуй. Все. Ми готові. Так, відвар з нагідок. До речі, відвар з нагідок закінчується. Нічого собі, оце часи настали. А-та-та. Так. Добре. Тепер швидке переміщення. Ага. А ми лиш до Талмберга можемо. Ну гаразд, проїдемо так.
Збережись перед таким завданням. Обов'язково, обов'язково. Можливо, ще й перезавантажуватись доведеться, хто зна. Судячи з усього, ми вже наближаємося до розв'язки. Тобто ось вона буде. Yeah! Так, добре. Як наш диверсант виглядає? Ну, якось так. Темного більше, ніж світлого. Так, і, до речі, пан Роберт... Це вартовий. Пан Роберт, до речі, відсипався десь тут був, здається, да? Ми його знаходили. Ні, це вартові. А де Генрі може поспати, а? Да, пан Роберт відсипається. А Генрі як енергію відновити чи вистачить? Так, гаразд. З'їмо тоді форелі сушеної трошечки. Ситість 82, ну і грибочки ще. 74, 76, 78. Чудово. Енергія на рівні. I'm ready. Are you sure? You should wear lightweight black clothing. Anything you don't need, you can leave here. I don't want you clanking around in plate armor. Так. Yes, I'm ready to go. Все зроблено. Good luck to you. If any of you are having second thoughts, this is your last chance to speak. Very well. So I hope we're all clear on what has to be done. We need to free the hostages to deprive Toth of his advantage. Now he'll be keeping them somewhere where they can be guarded, but somewhere separate from his other men. And where would that be? We always kept our captives in the house on the bailey by the stables. What if they're in their tower or somewhere else? Then we'll have to go to the gate and try to open it. But that will take time and attract attention. So we can only do it if we know exactly how things stand. And if they sound the alarm, before we've done anything, we get out of there quick. Understood? And leave them there? Better a couple of hostages than a pile of corpses. Lord Capon, are you quite certain you want to engage in this action? Oh. Quite. After all, it can't be much different from sneaking out of the upper castle in Rattay and back in every night. Besides, who else will keep this hothead from raising bloody mayhem? Well, see to it that you do, my lord. May God guide our footsteps. Ага, Олег пропонував зберегтись. І я погодився, що да, збережуся. Ну, зараз, я сподіваюсь, гру збереже все ж таки. Так, гру збережено. Так, знаєте що? Напевно, що стріляти ми не будемо. We'll go first and take out the sentries. Wait here. What are they waiting for? Quiet, for fuck's sake. What? What are they waiting for? How
should I Mother of God! Why do I bother asking? Oh, be quiet and watch that light on the battlements. Fuck this waiting, I'm gonna climb. Так, шановні, нешановні, давайте тоді приймемо дрімлюгу, щоб вам було все видно. Шановні, нешановні, це я казав про цих панів, які полізли вперед, і Генрі залишили позаду. Генрі сам досить добрячий диверсант. I'll put on his armor and watch this side, but there are still 2 guards on the portcullis winch to deal with. Any volunteers? Henry will do it. Buffoon. Henry, then. Just make sure you keep quiet. Так, знищить вартових біля воріт. Здається, це в цьому напрямку, да? Чи ні? В цьому. Так, зілля м'якоступа. Так. Що ще? До речі, набори ці. Ага. Де нам треба зняти? Знищить вартових біля воріт. Гаразд. Їх там 2. А тепер 1. Hostages. It'll all go a lot easier if no one sees us. And fooling around with the portcullis is bound to draw attention. First, we have to find the hostages. Then you can come back and do your thing. Easy now. We're almost there. Let's not fuck it up at the 11th hour. Ну і... Ти даш пройти? Ей, птачок. Дай пройти. Хай би тобі грець. Careful here. All doors lead to the courtyard. All it takes is for one man to go for a piss and he'll see us. Ну, а охоронця треба вирубати чи як? Jesus! Get a fucking move on, man. Patience. He has to move. Any time now.
Так, прямо ось тут стоїть охоронець. Ага, пішов наверх. Я б все ж таки, ну гаразд. Можливо, да, не треба прибирати того, тому що цей може його побачити. Where's Sir Radzig and Lady Stephanie? Lady Stephanie? She's not here. She must be held somewhere else. Where? Where is she being held? And where's Sir Radzig? I suppose the lady might be in her chamber. We don't know anything. They herded us here and told us not to move a muscle. Take care now. What? І що далі? Тут їх немає. We'll have to go back empty-handed. I really thought we could pull it off. We're not going anywhere. Not without my father and Lady Stephanie. And how are we meant to find them? They're not in the stables or anywhere nearby. You want to creep right inside the palace where Todd's men are everywhere? Хай йому грець! Вибір! Ох-хо-хо-хо! Так, ми повинні їх витягти. І до чого ж це призведе, цікаво? Відступаємо це безнадійно. Спробуємо. Yes. We can't leave them in Toff's hands. It was hard enough getting this far, but going inside is madness. What good will it do them if we get caught? Then we mustn't get caught. Listen, Hal, I can appreciate your stubbornness, usually. But this could cost us our heads. At least we saved those other people. Рязь, це ще один вибір! Ох! Ну, врешті-решт, невже це так важко? I told you, I'm not leaving here without the hostages. If you're determined to be a stubborn ox, go right ahead. I suppose you might as well look for your sword while you're at it. No point leaving the job half done. Save your speeches. Are you going to help me or not? If you want to get yourself killed, you can do it alone. But before you go raising bloody mayhem, give us time to get out of here. Так. Come on then. Let's get the fuck out of here before they catch us. Kurva! Fuck my ass! Отакої. Тікайте, сортеці, разом з Яном Птачиком. Ясно. Henry! We'll have to carry him out of here Henry, right now. get me out of here! Stop telling everyone what an idiot you are. Hey, all of you! Get out of here! Raise the alarm! Так. Хай йому грець. Тікати, тікати. Ну, Quick! They're right behind us. That is, behind you. They're in front of me, and I can't do anything. Faster! Ну, так а що робити? Трясся. Ну, ми принесли його сюди і... Run, for Christ's sake, and don't shake me so much. До сходів, да, я так розумію. This isn't very comfortable. Can't you stop hopping around with me? My arse is killing me. If you don't get a move on, Птачика підстрелили в дубцю. Трясся. Ну, втекли. Ах. I have to admit, we didn't do too well. True. The shame of it. They drove us back before we even got anywhere. It's worse than if they'd killed us. Well, I wouldn't go that far. We had to give it a try. If we succeeded. If pigs had wings. I know it troubles you, but it's not over yet. We'll rescue the hostages and hang that bastard Ishvan. Так, ясно, нічний рейд не вдався. Не вдався нічний рейд. Трясся. Облога все ж таки, да?
seems, Robard, that we're running out of options. We don't have enough men to scale the walls with ladders. We can't afford to lose any more. We can only take Talmberg by a ruse or with superior numbers. Ruses have failed, and we don't have superior numbers. Then we are left with no choice but to build a trebuchet. To demolish my own walls. Where is Master Fafar? He's waiting. We sent for him as soon Bring as... him to me. Let's not waste time. Да, шкода, не вдалося нам врятувати заручників. Я так розумію, що в принципі опцій навіть не було. Тобто в будь-якому випадку це б звелося до програшу. Trebuchet, my lord. That's not entirely in my field of expertise. We have to take back Talmberg. Yes, indeed, sir, I understand and that. You are the best engineer we can rely on in the whole fiefdom. Oh, well, thank you, my lord, but it's just that I've never built a trebuchet before. This could take some time. Then you'd better get to it. Bernard will go over the plan of attack with you. Oh. Well, Master Tobias, you have much to do and little time. I will not keep you any longer. Indeed. От такої. Да. Крута задача впала йому. How are the preparations proceeding in the other camps? As well as can be expected under the circumstances. There are still many things that need doing, but I just don't have the time for them. No, you don't. Henry. Yes, sir. I would like for you to help with the preparations in the encampments. Gladly, sir. Robard will brief you. That'll be all. Дивно, що вони до нього продовжують ставитися як до якоїсь звичайної людини. Ну, тобто він же все ж таки син лорда, хай йому грець. Гаразд, пані та панове. Що ж, я думаю, на цьому ми на сьогодні зупинимось. Да, нічогенька серія вийшла. Тобто, я не дарма помітив у Враніку, що ворогів мало. Дійсно, це була просто засада, так би мовити. Це була підстава, так би мовити. Тобто, основні сили, насправді, пішли з Враніка, і ті, що залишились, просто прикривали їхній відхід, створюючи видимість тільки супротивника. Що ж, я думаю, в наступній серії вже буде розв'язка, і ми нарешті, хай йому грець, наштрикнемо на меч цього негідника пана Тота. А поки що будемо завершувати на цьому. Я сподіваюся, серія вам сподобалась. Я продовжую дивитись гарний середньовічний фільм. У мене такі враження від гри. Сподіваюсь, вам також забавка подобається в моєму виконанні. Що ж, якщо так, то пам'ятайте поставити вподобайку. Якщо ви нові на каналі, дивитесь перше відео, і воно вам сподобалось, подивіться ще контент по цій грі на моєму каналі. Спробуйте розпочати цю серію з самого початку. Я думаю, вас вона точно зацікавить. Що ж, на цьому будемо завершувати. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивились. Бережіть себе. Підтримуйте українське всюди, де його зустрічаєте, і побачимось з вами в наступних відео.